Американська компанія 3 Square Market у штаті Вісконсин імплантує своїм працівникам мікрочіпи. За їх допомогою люди зможуть відчиняти двері в офісі, вмикати комп'ютери та купувати їжу в автоматах. Мікрочіпи завбільшки з рісове зерно будуть вживляти під шкіру між вказівним та великим пальцями. Ціна одного екземпляра – $300, та компанія надаватиме таку послугу безкоштовно. 50 із 85 працівників компанії вже дали згоду на імплантацію.